В Ужгородській центральній міській клінічній лікарні функціонує модернізоване приймальне відділення. Якісне медичне обслуговування тут отримують жителі Ужгородщини, Перечинщини та Великоберезнянщини. У заклад охорони здоров'я за державні кошти придбали сучасний комп'ютерний томограф, рентген та апарат УЗД. Зі спеціалізованим обладнанням працюють висококваліфіковані фахівці, що дозволяє забезпечити швидке реагування, повноцінну діагностику та якісне лікування пацієнтів, зазначають ВОДА. Ужгородська лікарня – це черговий опорний заклад, у якому відділення екстреної медичної допомоги реконструювали у межах амбітної програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».